36 людей працюють у садочку номер 31 в Ужгороді. Всі вони вакциновані, розповідає директорка Тетяна Кидюлич. За її словами, з 8 листопада їхній заклад працюватиме у звичному режимі, як і зараз. У мене всі довідки є, копії сертифікатів, а ті, які перший раз, копія довідки, коли мають діти, у другий раз все вакцинувати. Лише є троє працівників, які зробили одну вакцину. Тобто через 2 тижні вони вакцинуються другий раз. Один був такий працівник, який донедавна буквально він вакцинувався 2 дні тому назад. Ну, якби до останнього чекали, а в нього були певні особисті такі моменти, ну, це стосувалося здоров'я. Є постанова, є відповідно документ, який регламентує, що люди повинні вакцинуватися. А в Ужгородській початковій школі «Престиж», за словами директорки Наталії Гриценко, лише 4 працівників щеплені першою дозою. Вони мають зробити другу до кінця цього тижня. Інші завершили вакцинацію. У нас загалом 63 працівників і 100% вакцинація. У різні категорії підійшли по-різному до вакцинації, але, напевно, такий поштовх до вакцинації був той, що коли розпочався коронавірус, 1/4 колективу перехворіла. Спочатку важко пішов процес, а потім, я скажу, вже травень-червень ми фактично 50% вже мали, так, в цьому році. Я не очікувала якихось окремих розпоряджень. Всі, які провакцинувалися, вони нам принесли оригінали сертифікатів. У нас жодної довідки немає, яка протипоказання на вакцинацію. Сертифікати оригінали ми знімаємо в компі, завіряємо, вони знаходяться у медсестри. Наші заклади освіти ознайомлені з постановою Кабінету міністрів, яка вступає в силу з 8 листопада. Однак я хочу зазначити, що в нас продовжується надалі робота з вакцинації, і ми свідомі з того, що всі заклади освіти мають працювати. Ми свідомі того, що наші учні і наші працівники повинні бути здорові, тому я впевнена з того, що ми в звичному режимі будемо працювати з 8 листопада. Поки діє карантин, працівники освіти повинні мати щеплення від коронавірусу. В іншому випадку, згідно з постановою уряду, з наступного понеділка їх можуть відсторонювати від роботи без збереження зарплати. Ірина Олах, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.